маємо на скайпі Сергія Бортника, професора Київської духовної академії Української православної церкви РПЦ. Доброго вечора, пане Сергію. Доброго дня. Я підозрюю, що ви чули уривок нашої розмови, отож, думки, як львів'ян і як українців, зрештою, які в нашій студії розділилися, одні кажуть не поспішати, інші кажуть чим швидше. А ви, підозрюю, притримуєтесь думки, що варто залишати все так, як є, і святкувати усталено 7 січня. Поясніть, чому і як гадаєте, чи саме зараз не є той час, коли варто відходити від руського міру і переходити на новий лад і триматися ближче до Європи, зрештою, святкувати разом із більшістю всього світу? Дякую за запрошення взяти участь, перш за все. Я вважаю, що те, що я, на жаль, не з самого початку слухаю передачу, але я вважаю, що мотивація робити щось на противагу Росії – це досить дивна мотивація. Я вважаю, треба робити те, що корисно для українців, перш за все. І тому робити спротив руському миру таким чином, я думаю, дуже дивно. А від'єднатися від Росії в церковному плані, в плані традицій, які нас об'єднують, це не є добре для українців? Чому? Поясніть, будь ласка, свою думку. Я вважаю, що для українців корисно бути в єдності українцям з українцем, а не з ким-небудь, все рівно з ким, аби не з Росією. Тобто але ж українці можуть бути єдиними, якщо вони будуть святкувати 25 числа. Але я хотів би сказати по суті, перш за все, відомо, що є два календарі в православній церкві загалом світу: новоюліанський і юліанський. І відповідно, якщо православна церква України все ж таки перейде на новий календар, який фактично збігається протягом кількох століть з григоріанським календарем, але формально кажучи, іншим, це я вважаю, що не буде якась догматична катастрофа. Вважати, що новий календар – це католицький календар, все ж таки, я вважаю, неправильно. Тобто він свідомо був розроблений для православних, відомим сербом. От, і вважати, що є православне Різдво, а є католицьке – неправильно. Але з іншої сторони, ми знаємо, що православна церква існує по принципу помісних церков, і ряд церков не прийняли цей новий календар до цього часу. І, зокрема, це Руська церква, яку ви згадували, Єрусалимська церква, Сербська церква, Грузинська церква. І зараз, до речі, повернулася Польська церква. Зовсім недавно офіційно були новини про те, що вони вирішили офіційно повернутися на старий стиль. Тобто, з однієї сторони, є ряд церков, які дотримуються одного календаря, є ряд церков, які дотримуються іншого календаря, і вони живуть між собою. Але якщо говорити у відсотковому співвідношенні, якщо я не помиляюся, то 75% вірян все ж таки притримується святкування 25 грудня, і лише там 25% притримується святкування 7 січня. Зрештою, переважає бажання святкувати вірян, разом 25 грудня. Я вважаю, що рахувати вірян – це досить таке спірне питання, тому що, якщо, наприклад, за даними Всесвітньої Ради Церков, Руська церква має 150 мільйонів віруючих. Тобто я не хочу в це зараз заглиблюватися, але це питання кількості віруючих дуже спірне, його краще не піднімати. От, хотів я сказати по суті наступне. Перехід на новий юліанський календар був в основному в 1920-х роках. Це стосується Греції, це стосується Румунії, більшості церков помісних Східної Європи. І лише болгарська церква перейшла на цей календар в 60-х роках. Тобто це перехід був більш-менш в один час. Це перехід був в умовах нестабільності тоді. І церкви, які знаходились на той час на території Радянського Союзу, або під впливом Радянського Союзу, цього не зробили. Тобто це були певні історичні обставини тоді, нестабільності. Чи говорити, чи треба нам вводити поняття стабільності чи нестабільності зараз, я не знаю. Але я вважаю, що ще є один важливий фактор, який часто забувають люди малоцерковні. Справа в тому, що в богослужбовому році є поняття перехідних і неперехідних свят. Різдво Христове відноситься до неперехідних свят. І разом з ним є ряд інших неперехідних свят, зокрема, там Успіння Богородиці, Срітення і так далі. Більшість свят, 12 найбільших свят церковного року – це неперехідні.
І це означає, що якщо ми хочемо перенести Різдво на 13 днів вперед, то ми автоматично усвідомлюємо, що і інші там 8 чи 9 свят ми теж перенесемо на 13 днів вперед. Ну, але поки це просто питання звички, коли святкувати. Рано чи пізно більшість людей все ж таки звикне, що йде якесь певне зміщення цих свят. Чому би ні? І безумовно можна звикнути, я цього не заперечую. Але я хочу, щоб чітко усвідомлювало, що з точки зору церковної це буде перенесення не одного свята, а 8 з 12 великих свят року. Тобто, якщо віряни на це готові, будь ласка, переходьте. Я особисто догматичних перепон для цього не бачу. Тобто, але основне слово повинно бути що, за вірянами, що? Не за церквою, так? Ще раз, будь ласка. Основне слово повинно бути за вірянами, не за церквою, правильно? Ну, я не розрізняю, що таке віряни і церква. Я вважаю, що віряни – це і є церква.